Страшний землетрус у Туреччині та 10 найсильніших землетрусів, які пережило людство. Нещодавній землетрус став найпотужнішим у Туреччині з 1939 року, коли загинули 32 968 людей, а ще 100 тисяч поранено. Магнітуда землетрусу тоді становила 7,8 бала. Землетрус магнітудою 7,8 бала на південному сході Туреччини та північному заході Сирії стався в ніч на 6 лютого внаслідок зіткнення Аравійської плити зі східноєвропейською платформою. Ще один землетрус магнітудою 7,7 бала стався в центральній частині Туреччини того ж дня. Сотні тисяч жителів постраждалих міст залишилися без житла, зруйновано тисячі будівель. Землетрус в Туреччині та Сирії забрав життя понад 37 тисяч людей, але ці цифри можуть бути далекі від остаточних. У турецькому управлінні з ліквідації наслідків стихійного лиха заявили про більш ніж 31 тисячу загиблих у Туреччині. На північному заході Сирії загинуло понад 5 тисяч людей. Понад 800 тисяч не отримують доступу до повноцінного харчування. Остаточна кількість загиблих у двох країнах може виявитися вдвічі більшою. Наслідки землетрусу в Туреччині жахливі. Проте в історії людства траплялися ще кошмарніші підземні поштовхи. Пропоную до вашої уваги 10 найпотужніших землетрусів, чия сила в рази перевищувала нещодавні поштовхи. Землетрус на Суматрі. 2012 рік. Потужність 8,6 бала. 11 квітня в Індійському океані стався потужний землетрус. Його епіцентр знаходився неподалік міста Ачех в Індонезії. Також місцева влада попереджала про загрозу цунамі, але пізніше цю інформацію спростувала. Відомо, що це був вкрай рідкісний і сильний внутрішньоплитовий землетрус і найбільший із землетрусів. На щастя, цей землетрус стався досить далеко від населеної місцевості та не спричинив цунамі. Проте внаслідок підземних поштовхів загинуло 10 людей, а ще 12 отримали травми. Зазначається, що більшість людей постраждала через паніку, спричинену землетрусом. Асамсько-тибетський землетрус. 1950 рік. Потужність 8,6 бала. 15 серпня підземні поштовхи струсонули прикордонний індійський район Ксізан, а епіцентр цього землетрусу розташовувався в частині Тибету, на яку претендує Китай. Під час події було зруйновано велику кількість будинків, а кількість загиблих досягла 3000 осіб. Крім того, землетрус спричинив великі зсуви, які перекрили річку Субансірі. Гребля, що утворилася під час зсуву ґрунту, прорвалася через 8 днів. Внаслідок цього з'явилася хвиля заввишки 7 метрів, яка накрила місцеві села, забравши життя 536 людей. Цей землетрус і наступні напасті залишили без будинку близько 5 мільйонів осіб. Землетрус на Щурячих островах. 1965 рік. Потужність 8,7 бала. 4 лютого стався землетрус на Щурячих островах, які входять до складу Алеутських островів на Алясці. Внаслідок цього землетрусу з'явилося цунамі, в якому висота хвиль досягала 10 метрів. Вони дістали берега острова Шем'я, Аляска. Тільки завдяки тому, що регіон, де стався землетрус, занадто віддалений від цивілізації, завдані збитки були мінімальними. Землетрус в Еквадорі та Колумбії. 1906 рік. Потужність 8,8 бала. 31 січня стався еквадорсько-колумбійський землетрус, епіцентр якого розташувався біля узбережжя Еквадору, неподалік прибережного міста Есмеральдеса. Відомо, що тоді землетрус спричинив цунамі до 5 метрів заввишки. Внаслідок цунамі загинули 500 місцевих жителів. Землетрус у Мауле, Чилі. 2010 рік. Потужність 8,8 бала.
Чилійський землетрус, як його назвали згодом, стався біля узбережжя центральної частини Чилі 27 лютого. Зазначається, що епіцентр був розташований приблизно за 3 кілометри від комуни Пелухуе в регіоні Мауле. Потужні підземні поштовхи тривали близько 3 хвилин. Слідом за землетрусом піднялося цунамі, яке хлинуло на прибережні міста на півдні центральної частини країни. Гігантські хвилі також завдали збитків порту Талькауано. Сам землетрус завалив безліч будинків, зокрема в столиці Сантьяго. Згідно з офіційними даними, кількість загиблих склала 525 людей та ще 25 зниклих безвісти. Землетрус на Камчатці. 1952 рік. Потужність 9 балів. На Далекому Сході Росії в районі берегів Камчатки стався масштабний землетрус. Його результатом стали найбільші в історії цунамі з хвилями до 15 метрів, які розповсюдилися по всьому Тихому океану. Особливо сильних збитків землетрус завдав самому півострову Камчатка та Курильським островам. Внаслідок події загинуло від 10 до 15 тисяч осіб. Подія також зачепила і Гавайські острови, але цунамі, що з'явилося там, не спричинило людських жертв. Зазначається, що хвилі від землетрусу дійшли навіть до Перу, Чилі та Нової Зеландії. Також на Алясці, Алеутських островах та Каліфорнії висота хвиль досягала майже 1,5 метра. Великий Тохокузький землетрус. 2011 рік. Потужність 9,1 бала. 11 березня біля берегів Японії стався надсильний підводний землетрус із тих, що коли-небудь фіксували. Підземні поштовхи породили також потужне цунамі, коли висота хвиль становила до 40,5 метрів. Великий Тохокузький землетрус названо однією з найсмертоносніших подій в історії людства. Хвилі від цунамі проникли вглиб суші на відстань близько 10 кілометрів і призвели до руйнівних наслідків на північному сході Японії. Зруйновано аеропорти, автомобільні дороги та залізничні колії. Повністю завалилися 127 290 будівель, а ще 272 788 будівель зруйновано наполовину, а 747 989 будівель частково. Також натиску стихії не витримала одна з дамб. Але найстрашнішим наслідком землетрусу і цунамі стала аварія на АЕС Фукусіма-1. Події було надано 7-й максимальний рівень небезпеки за міжнародною шкалою ядерних подій. Лише минулого 2022 року мешканцям селища Футаба, останній із 11 муніципалітетів, біля АЕС дозволили повернутися до власних будинків. Попри скасовану заборону, понад 80% території навколо АЕС залишається покинутою. Згідно з офіційною статистикою, загинуло 15 894 особи. Отримали травми 6152 особи, а зникло безвісти 2562 особи. Землетрус на Суматрі. 2004 рік. Потужність 9,1 бала. Землетрус на Суматрі або землетрус в Індійському океані також є одним із найсмертоносніших стихійних лих в історії людства. Підземні поштовхи були зафіксовані 26 грудня, а їхній епіцентр знаходився біля західного узбережжя Суматри, Індонезія. Рух тектонічних плит стався на найбільшому відрізку розлому протяжністю 1500 кілометрів. Цунамі, яке піднялося внаслідок землетрусу, досягало заввишки 30 метрів. Внаслідок того, що сталося, загинуло до 250 000 людей. Також відомо, що цей землетрус був найтривалішим з тих, що будь-коли спостерігалося – від 8 до 10 хвилин. Такі підземні поштовхи змусили всю планету трястися з амплітудою в 1 сантиметр. Вивільнена під час землетрусу енергія склала 9600 гігатон у тротиловому еквіваленті. Наприклад, це у 550 мільйонів разів більше, ніж вивільнилося під час вибуху атомної бомби у Хіросімі.
За словами вчених, більша частина цієї енергії була під землею. До поверхні ж дісталася енергія потужністю 26 мегатонн у тротиловому еквіваленті. Вона в 1500 разів перевершує силу атомної бомби, скинутої на Хіросіму. Великий Аляскінський землетрус. 1964 рік. Потужність 9,2 бала. Найбільший землетрус на Алясці стався 27 березня, неподалік протоки Принца Вільяма. Тривалість цього землетрусу була близько 4,5 хвилини, і він вважається найпотужнішим в історії США. Результатом землетрусу було приблизно 8-метрове цунамі, яке стерло з лиця землі село Ченега. Внаслідок цього загинуло 23 особи 68 місцевих жителів. Ті, хто вижив, змогли втекти від цунамі, залізши на височину. Землетрус також спричинив масивний підводний сув, внаслідок чого було зруйновано порт і доки у місті Порт-Вальдес, у яких загинуло 30 людей. Усього внаслідок великого аляскінського землетрусу загинуло 139 людей, з яких 15 людей стали жертвами самого землетрусу, 106 – цунамі на Алясці, 5 – цунамі в Орегоні та 13 – від цунамі в Каліфорнії. Великий чилійський землетрус. 1960 рік. Потужність 9,5 бала. Землетрус у Чилі було по праву визнано найсильнішим в історії людства. Підземні поштовхи були зафіксовані 22 травня. Епіцентр знаходився за 160 кілометрів від узбережжя Чилі, паралельно місту Вальдивія. Тривалість нищівного землетрусу склала 10 хвилин, після чого з'явилося цунамі з висотою хвиль до 25 метрів. Основний удар цунамі припав по узбережжю Чилі, а також хвилі перетнули Тихий океан і вдарили по Гаваях. Навіть на відстані 10 тисяч кілометрів від епіцентру землетрусу було зафіксовано хвилі заввишки приблизно 10,5 метрів біля берегів Японії та на Філіппінах. Точна кількість загиблих від землетрусу у Вальдивії досі залишається невідомою. Загальна кількість загиблих від землетрусу та цунамі оцінюється від 1 тисячі до 6 тисяч осіб. Ще близько 3 тисяч людей було травмовано. А чи знаєте ви, що треба робити під час землетрусу? Обов'язково діліться своїми знаннями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.